Вишнівецька об'єднана територіальна громада – одна з перших в Україні, де ухвалили програму розвитку малого і середнього підприємництва. Такий крок дасть можливість збільшити надходження до місцевого бюджету на 15-20%. Вважають ініціатори проекту «Підтримуємо підприємництво, розбудовуємо громаду». Впродовж останніх кількох місяців наша громадська організація за підтримки програми «ЛЕВ» – лідерство в економічному врядуванні реалізовувала проект об'єднані територіальні громади осередки розвитку малого підприємства в сільській місцевості. Ми спільними зусиллями заснували хорошу ідею взаємодії ради бізнесу і влади у форматі рад підприємців. Заходи, які будуть передбачені, будуть сприяти легалізації зайнятості, зменшення безробіття і, безумовно, що це все має сприяти покращенню фінансової спроможності об'єднаної територіальної громади. Пан Михайло – приватний підприємець. Чоловік вважає, що саме створення рад підприємців у кожній об'єднаній територіальній громаді допоможе людям не боятися створювати власний бізнес, розвиватиме малі населені пункти і зможе вивести їх на новий рівень. Підприємець раніше був завжди, скажімо так, відділений від влади, від держави. Держава старалася з нього вижити максимум, а дати мінімум. На сьогоднішній день влада, яка є безпосередньо в нашій громаді і, мабуть, і в країні так само, трошечки повернулися лицем до підприємця. Володимир Гевко займається підприємництвом більше 15 років. Сьогодні він очолює Раду підприємців в області. Впевнений, що завдяки об'єднаним територіальним громадам і розвитку малого підприємництва на місцевому рівні, українці зможуть не лише зменшити кількість безробітних у нашій країні, але й вирішити проблеми малого бізнесу, з якими завжди стикалися підприємці. Бізнес зараз активно починає відстоювати свої права, вони активно починають висловлювати свою позицію, чого не було раніше. Ми робимо все, щоб сприяти цьому, щоб ми заохочували такі ініціативи. Якщо ми бачимо десь прояви чи використання службового становища якимись посадовими особами, чи якісь корупційні моменти, ми намагаємося це все виносити на таку публічну площину, ми розглядаємо ці ситуації, ці кейси, ми запрошуємо представників різних органів влади. І ми показуємо людям, що це реально, це можливо, ви можете відстояти свої права. Представники місцевої влади Вишніця вважають, підтримувати малий бізнес важливо, адже саме завдяки підприємцям можна налагодити співпрацю з бізнесменами країн Євросоюзу. Нам надійшов лист, і наші підприємці хочуть взяти участь. Це для того, щоб співпрацювати з бізнесом німецьким і вивчити їхні можливості, і в нас люди теж хочуть брати участь у цій програмі. Також ми готуємося до поїздки в Польщу, де саме в рамках буде програма в рамках підприємництва. І я думаю, коли от розрізнені підприємці, це робити важче. А коли вже утворена така більш потужний кулачок, як Рада підприємців, це надає можливості більш тісно співпрацювати. Надалі члени громадської організації «Центр регіонального розвитку та права» готові співпрацювати з іншими об'єднаними територіальними громадами. Кажуть, спільні проекти допоможуть розбудувати кожну громаду. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.